Ніжна та стримана чорно-біла Даяна причаровує з першого погляду. Ее можно взять на ручки, она мурчит, она посидит на коленях. Ну, если придет новый человек, она, скорее всего, забьется куда-то в угол и будет бояться какое-то время, пока не начнет доверять. Кішечка з обережністю ставиться до людей не випадково. Пухнасту колись викинули з вікна автомобіля прямо на дорогу. Вона блукала узбіччям, аж доки випадкові перехожі її не помітили. Кошка оказалась беременной. Возможно, люди не захотели тратиться на стерилізацію. І коли кошка забеременела, її просто викинули. На щастя, всі випробування вже в минулому. Тепер Даяна вчиться заново довіряти людям. Для неї дуже важливо якнайшвидше знайти турботливих господарів. Волонтери вже подбали про її здоров'я, а завдання нових власників – стати добрими друзями для пухнастої. Звісно, їй добре би привикнути до одному господарю. Ну, или к своей семье, чтобы ей не приходилось привыкать все время к разным волонтерам, ко всем, кто приходит. Эта кошечка должна в одних руках жить. Лагідна та допитлива Даяна може стати душею вашого дому та, попри свої класичні кольори, обов'язково додасть у ваше життя яскравих барв.